А чи полюбляєте ви чорний колір? Наші гості дуже, адже вони справжні містер та місіс Блек. В нашій студії сьогодні неймовірно популярна родина, яка володіє топовим журналом, сервісом, організовує масштабні івенти та просуває драг-рейсинг в нашому місті. Догадалися, хто це? Так, в нашій студії Юлія Міронова та Денис Таратухін. Привіт, Юлія, Денис. Здравствуйте. Я ж вам кажу, що потрібно буде піднятися. Привіт, радий вас бачити. Денис. Чікс. Здравствуйте, Михайло. Здравствуйте. Вітаю вас. Як ваші справи? Все хорошо. Супер. Нам как в очереди говорить или вместе да один як голос? Да хочете. Ви сьогодні як родина, як гості, тому відповідайте, як вам буде зручно. Ми розпочнемо наше спілкування рівно за одну хвилину, а цю хвилину ми витратимо на те, щоб подивитися прев'ю. Ви готові? Готові. Так? Да. Вам також цікаво? Очень. То, шановні глядачі, увага на екран. Денис Таратухін і Юлія Міронова, більше відомі як містер і місіс Блек. Юлія – головний редактор провідного глянцевого видання «Кривого Рогу», організатор івентів і засновник щорічних премій «Мама року» і «Персона року». Денис – бізнесмен, власник автосервісу. Разом вони – організатори щорічних автоперегонів в Кривому Розі. Єдині, хто влаштовує офіційні зльоти для шанувальників драг-рейсингу та швидкості. Виховують сина і активно ведуть блоги в Інстаграм. Ну цікаво, так багато про що є поспілкуватися, і мені здається, що не вистачить одного ефіру. Ні. Тож вже авансом чекатиму там за декілька тижнів. З кого розпочати? Юлія, Денис, Юлія. Як то кажуть, в Кривому Розі ladies first. Так, я дуже давно. Буду відвертим, так? Дуже давно хотів вас запросити до ефіру, але якось там якісь плани, ви там всі в івентах. Я дуже вдячний, що ви знайшли час. Спасибо вам. Спасибо за приглашення. Скажіть, будь ласка, а взагалі, як давно ви потрапили до журналістики? Адже бути редактором, як там було сказано, топового журналу, це дуже непросто. Як давно ви в цій сфері? Я в цій сфері 2 роки, і це було... Это было очень спонтанное решение. Это было ночью, 3 часа ночи, лампочка загорелась. Ну, давай, я хочу, надо. Я не знаю, что делать, как делать, зачем. Но оно вот пришло, и я поняла, что это нужно реализовывать. Так как у меня я была в декрете, у меня оставался год до выхода из декрета, и я активно, был мозговой штурм, что же делать дальше. И вот... Що було далі? Що було далі? І тут журнал. І от журнал. Так? Да. Ну, а на початку, які були складності? Чи все було просто, адже він вже існував фактично, так, цей журнал? Да. Що ви перше зробили, коли зайняли цю позицію? Набрала свою ідеальну команду. О, а на ваш погляд, взагалі, яка це ідеальна команда? Ну, які это... якості цих людей? Извини, это люди те, с которыми ты на одной волне, и которые... Вот моя команда, она дополняет, каждый дополняет друг друга, и они меня понимают с полу, даже не слова, с полу взгляда, чувствуют мое настроение, и они знают, что нужно клиенту, на волне с клиентом, и мне нравится... Знаешь, как вот мы 3 месяца изготавливаем выпуск, и потом все, он разошелся по местам, по заведениям, и мы такие, ну давай, ждем. И когда начинается вот эта обратная связь от клиентов, все, это как вот сюда на душу бальзам, это сплошной кайф, удовольствие, и нам очень нравится работать именно с людьми. Супер. Ну ви знаєте, що я впевнений, що кожен мешканець нашого міста просто мріє потрапити до вашого журналу. Я колись там також був, але я вже не пам'ятаю, коли це було, це якісь там певні були відкриття, якісь івенти різного, різноманітного масштабу. Але я впевнений, судячи по вашим сторісам, по вашим там репостам, всім дуже цікаво. Ми ще повернемось до журналу, але за 2 хвилинки. Денисе, ну що, да. З тобою? Я просто думав, може мені вийти вже. Та ні, не зачекай. Мені так розказує, ну, така ребенка. Ну, родина, ми да. Повинні спочатку... Согласен. Зумію. Да. Так. А так все-таки, сервіс чи СТО?
Як Мадрид доказав? Ну, опять же, я скажу так, что как относится к этому человек? Я отношусь к этому, что мы продаем людям сервис. Мы им помогаем. А если называть СТО, ну это как-то прошлое, мне кажется, немножко. Ну, розкажіть саме про вас, який сервіс, які у вас є взагалі послуги, які найбільш популярні? Значить, я скажу кратко, щоб не перечислять. У нас широкий спектр услуг для обслуживания автомобілей. Но если мы чего-то не умеем или мы чего-то не можем, мы также можем решить вопрос, приглашая специалистов извне. То есть мы сотрудничаем с разными направлениями, поэтому я всегда говорю ребятам, если есть вопросы, спрашивайте, даже если мы не сделаем, я либо приглашу специалиста, либо посоветую, куда можно обратиться, там, где мне будет не стыдно за то, что я посоветовал по специалисту. Супер. Ну, я так розумію, що взагалі ваша родина, вона дуже багато часу пов'язана з автомобілем, так? Так і є. Це з кого розпочалося? З Дениса, з Юлії? І взагалі, я чомусь пропустив це питання, всім цікаво. Містер та місіс Блек, коли це з'явилося? Коли ви з'явилися? Ну, автомобілі, автомобільна тематика, точніше, гоночна тематика, вона почалася вже давно. Ми намагаємося її розвивати. Та ми це про це драгли. Про авто, про автівки. А місіс і містер Блек іменно? Так, ну, цікаво. Ні, ну це взагалі більше почалося з мене. Мені как бы захотілося індивідуального, как-то, вот, не знаю, ніка такого, или что, просто виділятися в потоці машин. От у мене автомобіль містер Блек. Тобто автомобіль чорний, да, і він у мене такий містер. Скажем, він гарно виглядає, яка марка? А BMW? Так, нормально. BMW. 40 гривень BMW. Да. Вот. А что касается уже непосредственно Юли, ну, раз мистер Блэк я, то она, конечно же, как бы ее машина, миссис Блэк должна быть. Слово, это, да, это смотрится, и мне очень понравилась такая идея. Это, опять же, это что-то больше так из семейного, то есть, ну, мы вместе. То есть изначально это было связано с машинами, а потом автоматически уже даже больше людьми перенесено на нас, і як-то так вийшло. Ну, получилось. Слухайте, вам дуже пасує. Ну, мені здається, але в мене є питання. Чого це, коли я прийшов брати інтерв'ю у містера і місіс Блек, я в чорному? Я теж в чорному попую. Ні, ну, зачекайте, у вас є ще син, так? Даніель. Він також є в інстаграмі, який в нього нік? Джуніор Блек. Джуніор Блек. Це всі блеки вашої родини? Тут, я скажу чуть по-другому, даже наші некоторі друзі не знають там мою фамілію, но да. Точно можу сказати, що містер Блек – це він. Да, да, то да. Есть, это как удобно, ну, современный мир. Иногда, когда живем звонишь и говоришь там, здравствуйте, это Юлия Миронова. Кто? Кто-кто? Ну, миссис Блек. Да, здравствуйте. Це все, це Instagram. Да, Зробив. А давай ще питання до Дениса, а вже потім до Юлії. Денис, ось я постійно чую про те, що ось раніше там автівки не ламалися. Mm-hmm. Зараз взагалі яка ситуація з сучасними автомобілями, ну тими, в яких там 1-2 роки їм, в яких там пробіг до 50 тисяч. Яка зараз ситуація? Ну, що стосується автомобілів, все залежить від владельця, відповідно, об його обслуженні підході, від хранення, там від сервісу, від ключей, якими ремонтується цей автомобіль. Це такі тонкості, вони теж впливають на самом деле. Вот, но современные автомобили это как в нашем сервисе, это как можно сказать, люди говорят, это как холодильники. То есть он рассчитан на какой-то период времени, допустим, там техника рассчитана там на 7 лет, допустим, так и автомобили, потому что много дорогих машин, и они настолько ненадежные, потому что есть электронные моменты, есть там технические какие-то запчасти, и даже запчасти, которые продаются на эти автомобили, изготавливаются, они тоже бывают бракованные. И это вокруг да везде, это правда. Слухайте, ну як добре, що в мене не дуже дорогий автомобіль. Теж требує уходу, внимання, любви. Ні, ну я маю надію на те, що він надійний. Я ж ти скажеш, що дорогі, вони бувають, що не дуже надійні. Окей, для мене сьогодні взагалі дуже цікавий ефір, адже і журналістика, і автомобільна тематика. Для мене, як для хлопчика, тим паче працюючого на найкращому телеканалі в світі, ви знаєте. Родана, я постійно просто. Родана, так, BMW, Родана, 1-1, нормально все. Дуже цікаво. Юлія, продовжимо. Дякую, до речі, до журнал. Не можемо, на жаль, його продемонструвати, адже там є назва, а це ж ви пам'ятаєте.
питання в мене є, можливо, філософське. Ну таке, воно просте, можливо, філософське. Для кого він? Це ж воно. Для кого? Для людей. Для яких саме? Що вони там знайдуть? Как вот, опять же, отдача, да, от обратная связь от не только клиентов, которые заказывают, да, рекламу, а от читателей. Мне каждый выпуск приходит огромное количество сообщений о том, что спасибо вам за то, что вы показываете нам новые места, или же там открыли, о, мне нужен был этот доктор, вот, я теперь знаю, куда пойти, там, или кафе, или какие-то заведения, то есть все-все, что угодно можно найти в нашем журнале. Даже соцпроекты. Также, да, мы делаем соцпроекты, это моя такая маленькая личная гордость. Например, вот в крайнем выпуске у нас был соцпроект с людьми, которые столкнулись с некими проблемами со здоровьем. Физически. С физическими, да. И мы рассказываем о таких людях. Мы в следующем выпуске готовим новый соцпроект. То есть мы стараемся, чтобы там не только коммерция была, но и вот узнавали просто о людях. Ну, слухайте, ну навіщо ви це про такі проекти там мені кажете? Ну ви ж такий, знаєте, то запливши зараз буде. Ну я завжди хвилююся, я завжди підтримую. Тому якщо вам щось необхідне там в форматі Рудани для якихось проєктів, будь ласка, я взагалі дуже радий буду вам допомогти. А давайте далі. Журналом зрозуміло, цікаво. Подивимось, почитаємо, побачимо там себе, маю надію, колись. Ваші масштабні такі міські івенти, начебто нещодавно, так, була персона року та мама року, так? Мені було цікаво, взагалі, як з'явилася ідея? Адже, ну, мені здається, що такі величезні проекти, вони за підтримкою там повинні бути міської влади. Чи було це, чи це виключно ваша така ініціатива? Не, ну говори, как это... есть. Все благодаря, конечно. Конечно, конечно же, благодаря мне. Владе нашей семьи. Нет, ну, все так же, как и с журналом. Все идеи рождаются ночью. Когда... Это такое время, вы когда... Вы взяли спотекалось? Это такое время, когда становишь сам наедине с собой, и не тревожит телефон, не приходят люди. Город спит, и ты можешь подумать. Ты можешь, да, подумать. Да, покидается мафия. Да. Сын спит. Это самое главное. Да. Да, и вот такие проекты рождаются в основном ночью, и потом «Малыш, я вот придумала». И малыш выслушивает и говорит… И ухожу сразу. Да, все понятно. Потом я прибегаю на офис и девочкам «Я придумала». Они «Все, понятно». І ми починаємо думати і реалізовувати, як це зробити. Ну, слухайте, ну ось нещодавно, це персона рок, так? Я, на жаль, не був присутнім під час нагородження, але я там постійно щось приймав, якусь участь. Адже мене там хтось тегав, хтось лайкав, і я дуже вдячний тим, хто це робив. Я спеціально не просив нікого це робити, адже, ну, мені здається, що це не дуже правильно. Ти повинен там працювати якийсь певний там період часу, щоб вже люди самостійно хотіли це робити. Але хоча там, ну, багато хто це робив. Я бачив, наскільки це було актуально для нашого міста. Так, ви це відчули, що не вистачало саме таких класних арт-проєктів для нашого міста? Я дуже переживала, тому що це масштабний проєкт. И ажиотаж вокруг него оказался очень большой, особенно от таких как социальных тем, номинаций, там, где учитель года, спасатель года, да, Велике серце року. То есть вот они просто взорвали наш Инстаграм, наш сайт, все сети, телефоны. И много слов благодарности о том, что мы вот подняли такие темы, мы их освещаем. И, ну, на самом деле, это было круто. Я вот кайфанула. Я даже скажу подробно, что всегда какой-то проект в голове складывается, понятно, но вот так как ты взаимодействуешь с людьми, да, он реализуется не так, как в голове. Сложно. Вот, и даже при том, что были какие-то там моменты, ну, получилось даже круче, чем вот Юля планировала. Да, то есть, да, настолько так интересно. Ну, вы будете згодными с тем, что я скажу, что в нашем месте величезная кількість талановитых, відкритих, безусловно, добрих людей. Так, можливо, вони там не зустрічаються в Інстаграмі, там десь в блогерській сфері, так, але дуже багато. Ті ж самі там вчитель року, велике серце року. Ведучий рок. Так. Це таке. Мені дуже цікаво. Продовжимо далі. Коли
Ні, я не буду це робити. Давайте, у нас, кажучи, є 5 хвилин, будемо проводити конкурс чи ні? Ну, ви мені скажіть, адже я хочу спілкуватися далі, але я повинен це зробити. А якщо ви скажете, що давайте далі, продовжуємо. Що нас нужно? Та все. Так, поїхали конкурс. Що ми робимо? Дивіться, в мене є невелика пропозиція. Одна хвилинка, ми на все це витратимо. Зараз на нашому екрані будуть з'являтися картинки для Юлі виключно з чоловічої тематики. Ага. Будемо грати. Ні, нормально. Для Дениса, шановного, з тематики більш нейтральної. Так, і вам потрібно буде вгадати, де що там знаходиться. Ну, зараз зрозумієте, як це все буде сплановано. Розпочнемо з першої. У нас перша картинка. Де тут знаходиться, Юля, до тебе питання. Під яким номером тут кокпіт? Що? Кокпіт тут. Я пішла. Тич пальцями. Який? Номер 4. Номер 4. А ну давайте нам, будь ласка, продемонструйте, чи є в нас номер 4 кокпітом. А ні, в нас номер 3 це кокпіт. Ну так, це буду один знати. Бал. Це один бал кран у Дениса. Давайте далі, Денис. Так, що тут у нас? Що? Задавайте вопрос. Де тут пуговиця? Пуговиця, ну, четверта. 4? А ну давай подивимось. Легко. Это очень сложно. Автори механіки очень сложно. Прошу, наступна. Де тут дріблінг? Ну ви ж знаєте, ну ви знаєте. У вас джуніор займається... Один. Ну давай. Это прямо подсказали. Нормально. Давай далі, наступний, прошу. Де тут брашинг? Что? Брашинг. Расческа, заколка, что-то для... Второе? А ну давай дивимось. Я не знаю, я не знаю. Брашинг це один. Ні. Це у вас 2-2. Так, далі, поїхали. Це, можна, короткий волос, я таким не пользуюсь. А де тут кабель веджа? 3-1? Второе. Ні, точно, перше, точно. Так, це для кого? Один. Номер... Цвет з твоїм костюмом. Все, останній наш варіант. Ага. А де тут лофери? Що? Ладно, давайте. Боже, я не знаю. Даже ти не знаєш. Давайте швидше. 4. А ну давай. Якщо навіть нам не знати, я точно таким... Ага. Лофер один, я так і думав. Ой, ну слухайте, ну тут перемагає, мені здається, місіс Блек. Ну такий конкурс був, знаєте. Так, поїхали далі. Про сина поспілкуємось. Які в нього захоплення? Скільки йому перших років, які в нього захоплення? Чи захоплюється він машинами, швидкістю, як ви? У нього просто не було вибору. Он очень любит автомобили, он любит всю технику, мотоциклы. Это занимает половину нашей квартиры, потому что это, мне кажется, у него в крови. 4 годика. Да. 4 роки. Папа сказал. Слухайте, а він зараз с ким? С бабушкой. А вони дивляться ефір? Возможно. Возможно, да. Передавайте їм привіт. Що ви, худик? Синочек. А куди мамі передати привіт? Куди мамі? Ося, перед тобою багато. Синочек, ми тебе дуже любимо. І передаємо привіт одній мамі, второй мамі. Ми вас теж любимо. Це дуже важливо, на самом деле. Даніель, слухай бабушку. Ми скоро будемо. Ми скоро будемо. Слухайте, у нас залишилося 30 секунд. Я хочу цей час присвятити подяці від мене вам. Адже те, що ви робите, ну це... На мій погляд, важливо для нашого міста. Я взагалі дуже полюбляю креативних людей, які роблять такі масштабні, класні, круті проекти. Поки є там хвилинка, найближчим часом щось планується. Да, как только снимут все запреты, я надеюсь, все будет. У нас должна была быть и мама года, и гонки, 3 этапа, и подготовка уже должна начинаться к Персоне Року. Мы ждем. Ми готуємося. Ми к чому-то готуємося. Як тільки це, ми одразу готові. Ну, я маю надію на те, що все в нас вийде найближчим часом, так, як ви то заплануєте. Шановні наші глядачі, цікавий ефір, теплий ефір, час, як
завжди не вистачає, адже з вами, з вашою родиною може спілкуватися дуже багато. У мене там були питання ще про інші соціальні проекти. Але, на жаль, на цьому все. Давайте обіймемось, обнімемось. Давайте, давайте. Ось тут. Залишайтеся, адже в нашій студії саме сьогодні були неймовірні містер та місіс Блек, а конкретно Денис Татухін та Юлія Міронова. Ось туди дивіться і кажіть, бувайте! Пока!